Його не злякав ні снайпер, який намагався вбити, ні кулеметник, ні техніка противника. Прикордонник Едуард Атрашкевич одним із перших зустрів ворога вогнем ще влітку 2014-го. Це легендарний бій приніс лейтенанту найвищу державну нагороду, а тепер він отримав ще й квартиру у столиці. Історію героя-прикордонника Ірина Кондрачук розкаже. Ми зустрічаємося з прикордонником в умовно безпечному місці. Доброго дня. Ірина. Доброго. Дуже приємно. Встигаємо хіба рознайомитися, як бесіду переривають сирени про небезпеку з неба. Тож спускаємося в укриття. Проходьте тепліше. Безпечніше. Почасти вузі. Тут і затишно навіть у вас. Вже в теплі під землею Едуард Атрашкевич згадує, як стояв за неї ж у першому в житті стрілецькому бою ще 2014-му. За це й отримав найвищу державну нагороду. У 2020 році мене наградили орденом «Золота зірка». Спустя стільки років згадали. Я так зрозумів, з руководства, зі сторони руководства, це було дуже трудно доказати, тому що спустя 6 років, коли вони задають питання, а де ви були раніше? Там, де нема зв'язку, де прослуховують усі хвилі радіостанцій, де до ворога півкілометра, а до своїх щонайменше 4. На зеленому кордоні Луганщини Едуард з побратимами виявляють ворожу ДРГ. У перестрілці, яка триває не 15 хвилин, а здається вічність, рятується тільки один. І дивом встигає покликати підкріплення. Я бачив, як заходила броня, і в цей момент вже, тобто підійшла російська техніка. Ну і у нас тут вийшло столкновення вже і другий бой. На допомогу окупантам йдуть БМП і БТР. З повітря їхніх прикривають гвинтокрили. Наші ж відбуваються хіба стрілецькою зброєю. Мі-24 розвернувся, йде на пункт пропуску. Заходить на бойовий. Тоді противник так і не прорвався на нашу землю. Але з часом прикордонникам, які зазвичай зустрічають ворога першими, доводиться відійти з позицій останніми. На той час вже силових структур не було, значить, військових частин не було. Оставався наш один прикордонний загін, а нам вибору не було. Ми військові, які повинні боронити свою державу, родину, дітей. У Едуарда їх троє. Найменшому – 3 роки. І завдяки батьку Юрчик побував у Маріїнському палаці в Києві. Сюди приїхав на чергову подяку. Для мене була вища нагорода. Я отримав золоту зірку. Що мені що? От держави я вже нічого не чекав. Да, приємно. Ще одна, можна сказати, державна нагорода в отриманні ключей від квартири. Ну, це дорогого стоїть. Разом із прикордонником сертифікати на квартиру у столиці отримали 12 героїв України та 9 родин полеглих героїв. І найближчим часом держава забезпечить житлом усіх удостоєних найвищим званням, хто боровся за нас з вами з 2014 року. Ірина Кондрачук, В'ячеслав Андичанський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.